Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Продовжуємо зараз тему Харкова. З нами на зв'язку міський голова Харкова Ігор Терехов. Пане Ігоре, я вас вітаю. Вітаю, доброго ранку. Розкажіть нам, будь ласка, чи добрий цей ранок у Харкові, як минула ніч? Ну, знаєте, ніч минула більш-менш спокійна, але постійно лунали повітряні тривоги, Крим. Цього було дуже чутно вибухи, бо ворог палив по передмістю Харкова. Вночі літали над Харковом шахеди. Але хочу сказати, що декілька днів, декілька чим ми не маємо, на щастя, вибуху в місті Харкові. Тому ситуація, яка є, вона таким чином. Угу. Яка наразі ситуація з електропостачанням у місті, враховуючи те, що росіяни фактично зруйнували власну генерацію Харкова? Що ви робите для того, аби місто залишалося зі світлом? Так, звісно, ви знаєте чудово, що Харков, на жаль, не має власної генерації, бо ворог повністю розтрощив нам власну генерацію, тому ми вимушені брати електрозаживлення від інших міст та регіонів, тому ми повністю залежимо від того, яка ситуація буде в інших містах та регіонах, відкуди ми отримаємо електропостачання. Але хочу сказати, що ми працюємо, дуже серйозно працюємо над системою децентралізації енергопостачання. Для нас це життєво необхідно. Так, ми вже встановили деякі обладнання, яке має можливість заживлювати електропостачання, в тому числі і частково критичної інфраструктури. Крім цього, ми працюємо з нашими міжнародними партнерами і з виробниками, бо це обладнання виробляється, на жаль, тільки за кордоном, і є величезний попит і, звісно, черги на це обладнання, але ми купуємо це обладнання, будемо придбати далі обладнання для того, щоб зробити так, щоб у Харкові з'явився певний остров, енергетичний остров, для того, щоб ми не залежали від заживлення від інших міст і регіонів. Тому ця робота триває, так, у нас є кошти для цього, і ми працюємо для того, щоб зробити цей остров. Цього тижня президент представив план стійкості. У межах Харкова що ви можете робити для його реалізації і взагалі для того, аби життя в місті, яке перебуває під постійними обстрілами, продовжувалося? Хочу сказати, що дійсно ми робимо все і це перш за все, і як я вже сказав, енергетична певна незалежність і працюємо над відбудовою, відновленням. Так, і дійсно кошти на все не вистачає, бо коли я казав, що збитки від російських обстрілів, російської агресії встановили у Харкові приблизно 10 мільярдів євро, і це і критична інфраструктура, і відбудова житла, і школи, і дитячі садочки, і лікарні наші, медичні заклади. Тому, звісно, кошти на це не вистачає, але є певні пріоритети, і певним пріоритетом є відбудова житла, і для нас це дуже важливо, бо людям потрібно жити в більш-менш нормальних умовах, незважаючи на війну. Крім цього, продовжуємо будувати підземні школи. Сьогодні будуємо вже 6 підземних школ. Нагадаю вам, що ми обладнали теж 6 станцій метрополітену, де сьогодні навчаються наші діти, і побудували справжню школу під землею, розраховану практично на 1000 учнів, 2 зміни. Тому ми продовжуємо цю роботу і будемо продовжувати для того, щоб місто жило, для того, щоб місто, незважаючи на все, працювало і щоб люди залишалися в місті. Крім цього, що стосується бізнесу, в тому плані теж є підтримка бізнесу. Ви знаєте, що ми пішли на безпрецедентний такий крок, коли скасували всі місцеві податки і збори для підприємців, для всіх підприємств, для того, щоб вони мали бігові кошти і щоб так, щоб була мотивація залишатися у місті. Пане Ігоре, дякую вам величезно за те, що приєдналися. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.